Вітаю до вашої уваги. Черговий випуск новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Нові та змінені маршрути громадського транспорту Тернополя презентували в Тернопільській міськраді. За словами начальника управління транспорту та зв'язку міськради Олега Вітрука, у Тернополі планують ввести два нових маршрути – автобусний номер 21 і тролейбусний номер 1. Також 5 маршрутів громадського транспорту змінять, ще 3 скасують. Більше про нововведення в транспортній системі міста Соломія Струс розповість. Начальник управління транспорту та зв'язку Тернополя Олег Вітрук розповів, автобусний маршрут номер 1 буде з'єднувати вулицю Лесі Українки і Подоляни. Найперше, це сполучення східного масиву з вулицею Бродівською. Друге, Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській, Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської. Ми пропонуємо пропустити цей маршрут від Степана Бандери через вулиці Шухевича Веселу з виїздом на вулицю Бродівську. На вулиці Веселій, 50 метрів буквально від зупинки, знаходиться управління соціального захисту міста. Впровадження такого маршруту дасть безпересадкове сполучення району Аляски, району вулиці Київської, району другої лікарні, східного масиву, з управлінням соціальної політики. Також розширять маршрут номер 35. Від проспекту Злуки пропустити вулицями Купчинського, Сахарова, Корольова, Стуса. Це дасть нам забезпечення транспортного сполучення району міської лікарні номер 2 та інших лікарняних закладів, які там розташовані, з Київською, Володимира Великого, Симоненка та Подоляном. За словами Олега Вітрука, в Тернополі планують змінити автобусний маршрут номер 31. Першочергово це пов'язано з забезпеченням сполучення вулиць Миру Карпенка, а також Степана Будного з районом лікарні номер 3. Оскільки район, так звана Дружба, обслуговується третьою лікарнею, і для забезпечення додаткової зручності з цього керунку пропонується 31 маршрут, який йшов по Миру, по Карпенка. Далі ми його міняємо, і він іде через вулицю Будного, де зараз багато новобудов, тролейбусну до так званої зупинки магазин «Карпати». 6 автобусних маршрутів планують об'єднати у 3, каже Олег Вітрук. Це номер 12 і 7, номер 15 і 25, номер 29 і 28. Частину маршрутів при формуванні мережі ми вирішили об'єднати з метою більш ефективного використання транспорту і більш повного забезпечення мешканців безпересадковим транспортним сполученням. До прикладу, 12-й маршрут автобусний, він синім кольором позначений на схемі, доповнили частиною 7-го маршруту бувшого, який буде ліквідований. А саме, від Збаразького перехрестя ми пропустили знову ж таки в район лікарняних закладів, розташованих на вулиці Сахарова-Купчинського. Таким чином, мешканці Дружби будуть мати пряме сполучення з даними лікарняними закладами. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Тернополя Антон Марчевський повідомив, що будуть зміни і в маршрутах тролейбусів. За його словами, з'явиться новий маршрут номер 1. Також можуть змінити маршрут номер 5. Зараз за цим маршрутом тролейбус їздить через центр тільки зранку і ввечері. Буде їздити постійно. Тролейбусний маршрут номер 1, він вже в нас кілька місяців існує, але ми його кілька разів впродовж цього періоду змінювали, починаючи від вересня місяця. І ми вирішили зупинитися на варіанті вулиця Довженка, ринок, центральний ринок із заїздом на зупинку автовокзал. Це такий, маємо, короткий маршрут, який сполучає східний масив з центральним ринком і автовокзалом в обидві сторони. Тому що раніше, от зараз ми маємо тролейбусний маршрут номер 5, і, наприклад, якщо людині потрібно до автовокзалу, то прямого сполучення немає, є тільки зупинка Збруч біля центрального ринку, і далі людині доводиться йти пішки. Зараз ми маємо це сполучення в обидві сторони, і таким чином, взагалі, це є новий маршрут. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про зміну маршрутів громадського транспорту в Тернополі, говорять так.
Ну, я не знаю маршрут 15-ї, тому не можу сказати, чи це буде зручно, чи не зручно. Наразі мене 25-й маршрут влаштовує. 15-й дуже гарно ходить, мені подобається. Я частіше їжджу на Дружбу, чи в Кутківці. От, і мені би хотілося, щоб він їздив по старому маршруту. Добре, щоб було, якщо б з східного масиву йшов прямий на Подоляни. Теж було класно. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітрука, ці зміни ще не затверджені. За новими маршрутами автобуси і тролейбуси курсуватимуть не раніше квітня цього року. Нову транспортну модель Тернополя розробляла німецька компанія Dornier International у грудні 2018 року. Дві книги для дітей шрифтом Брайля презентувала письменниця Ірина Мацько в Центральній міській бібліотеці Тернополя. Одна з книг – «Соломіка в країні байдужості», друга – збірка казок Ірини Мацько «Вузлик казок». Це Надія Верстає з Чорткова. Дівчинці 9 років. Вона одна із тих, хто озвучував цю книжку. Казку писали разом з письменницею Іриною Мацько і озвучували учасники проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Це 8 дітей з Тернопільщини із вадами зору. Я її озвучувала про Соломійку. Ще був такий містер Кіт. Дівчинка сьогодні отримала у подарунок цей примірник. Каже, читатиме вдома. Показує, що уміє читати шрифтом Брайля. Ранок був навдивовижу сонячний. В озвученні книжки Надії допомагала мати. Вона запросила, ми приїхали в студію, і ми навчили на пам'ять кілька там реплік цієї собачки, і плюс ще ми озвучили частину автора. Це ще одна учасниця проєкту «Історії тих, хто бачить серцем» – восьмирічна Ірина Лупійчук із Великих Гаїв Тернопільського району. Дівчинка розповідає, як озвучувала казку. Мама мені казала слова, а я просто повторяла за нею. Там йшлося про те, як Соломійка врятувала всіх, і мисливець став хорошим. Я би хотіла ще озвучувати такі книжки, мені дуже сподобалось. «Соломійка в країні байдужості» – книжка про те, чому байдужість – це погано, каже Ірина Мацько. За її словами, головна героїня разом з котом ідуть рятувати світ від байдужості. Казку писала торік. Книжка без ілюстрацій, лише текст шрифтом Брайля. Видали її безкоштовно у Луцьку. Письменниця розповідає, кожна дитина, яка брала участь у створенні видання, отримає примірник. Ще одна книжка для людей із вадами зору, яку репрезентувала Ірина Мацько – «Вузлик казок». Її видали у Харкові. До видання увійшли 4 книжки Ірини Мацько. Це пригоди дубового листочка, голочка і подушечка, медовий сухарик і тік-так. Ініціатором був Володимир Вакуленко, письменник з Харкова, який зініціював вихід у світ таких книг шрифтом Брайля українських письменників. І моя книжка була, моя збірка була першою в тому проєкті, який він ініціював. Я надіслала казки, і вже там реалізовувався цей проєкт. Ця книжка, ну, чим така цікава, те, що тут є і шрифт Брайля, і є шрифт звичайний. І крім того, тут ще є ілюстрації. Вони теж протиснуті тут, і їх можна відчути. Директорка централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко розповідає, що по одному примірнику цих книг знаходитимуться у бібліотеці номер 8 для дорослих на вулиці Лепкого, 6. Тому що поблизу неї проживає багато людей з вадами зору, і у цій бібліотеці є необхідні умови для людей з інвалідністю. Олег Войтович, голова правління обласної організації УТОС, каже, в області зареєстровано 1093 людей з вадами зору і незрячих, четверта частина із них – діти. Нам такої літератури не вистачає. Шрифтом Брайля дуже не вистачає. Ну, тоді різні причини. По-перше, їх мало друкують, і вони дороговартісні. По-друге, тепер є цифрові носії інформації. Вони ж набагато зручніші і простіші, але вони не замінять самої книги. То, що з'явилися сьогодні дві книги, це дуже добре для дітей. Це, по-перше, ми треба вчити дитину поваги до книжки. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.